Доброго дня. Ось я маю таке диво дивне. Цикорій культурний. Казали, що він використовують, ну, прочитала я, що використовують його на наступний рік. Але я бачу, що з ним щось, чи він тут жирує, чи як зрозуміти, не знаю. Зараз піду інтернет шукати. Може, з нього салат гарний. Це цикорій, це не кульбаба. Ось маю 4 кущики, але він так гарно розрісся, такий шикарний, як кажуть. Ну, поряд от цибулька, вона не дуже. Ось це квіточки, по-моєму, Вероніка. Ось один кущик і другий кущик. Оце і базилік поряд. Оце вони такі сусіди. Ось він красавець.